Державна податкова служба України, контакт-центр, телефон, оновлення електронних підписів, якщо вони у вас на незахищених носіях. Вітаю, друзі! Ділюся з вами тим контакт-центром і зберігаю собі під відео це все інформацію. Напишу. А це телефон 0800 501. 007 доволі корисний, я ще до війни завжди ним користувалась, можна було знайти відповідь, відповідали працівники ДПС і на будь-яке запитання. Також це можна зараз зателефонувати по 0800 501 007 з України, а з-за кордону плюс 44 454 16 13 або зі стаціонарного телефону. Електронна пошта, пост собачка, А коли я шукала. Цю інформацію, то також в розділі Контакти на TaxGov.ua ви можете знайти за посиланням, та воно йде перше відповіді на запитання по нашим регіонам України. А в слідушій частині про електронні підписи. Друзі, зверніть увагу, для чого я шукала ті телефони. Я хотіла подивитися і вияснити для себе, до якого числа діють ці електронні підписи-печатки на незахищених. Ну, скажем так, носіях, і от що я знайшла: до 31 травня 2022 року тимчасово дозволяється використовувати електронні підписи та печатки, що базуються на сертифікатах відкритого ключа, виданих кваліфікованими надавачами електронних довірчих послуг, без відомостей про те, що особистий ключ зберігається у захищеному насідєві ключової інформації. Що я маю на увазі? Коли я здаю звіти, чи використовуєте можливо ви інші електронні для інших. Електронні підписи, то якщо ви робили ці ключі декілька років назад, наприклад, і вони у вас дійсні а і закінчуються до цього року, то а, якщо ми зараз зайдемо на а, сайт податкової, то там було ось спочатку, можна сказати, цього року, з 23 лютого 2022 року, а, про а, нагадування, про повідомлення, що Кабінет міністрів України постановив від 3.03.2020, що ці ключі мають бути, ну скажу. Коротко на захищеному носіємі, і тобто, у кого вони були на застарілих носіях, потрібно було його обновити на оцій сторінці, де я зараз. Знаходжуся. І от я читала інформацію, яка попередня була від 2 березня, написана, що ці ключі мали робити до 31 березня, ось можливо. А тепер появилося оновлення, що ці ключі мають бути робити до 31 травня. Друзі, я до кінця ось ці новини не зрозуміла. І відповісти, чи ваш ключ як? На захищеному чи на захищеному носі знаходиться, я вам не відповім. Я сама цю інформацію шукала. Але якщо ви користуєтесь оцими ключами, то майте на увазі, що з часом, тобто до 31 травня це 100%, маєте його обновити. Якщо ви сумніваєтесь у тому, що я кажу, але у вас є електронні ключі, якими ви весь час користуєтесь і формували його на сайті askit.gov.ua, то будь ласка, перепровірте ось цю інформацію. Я вам показую, де перепровірити, де її знайти. І Бажаю, щоб у вас все добре працювало. Друзі, з вами була Прохоровська Світлана. Я вірю в нашу перемогу. Я вірю, що ми обов'язково, Україна обов'язково переможе в цій війні, і я вірю в те, що перемога вже поряд. Слава Україні! Всього вам доброго!